Керівники та батьки вихованців спортивних шкіл Херсона нещодавно провели прес-конференцію, головною темою якої стало питання оптимізації дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста. Так, на переконання спікерів, виконуючого обов'язки директора Вищого училища фізичної культури Валентина Суха, директора ДЮСШ номер 2 Олександра Черниченка, виконуючого обов'язки директора школи вищої спортивної майстерності Олексія Мотова та депутата обласної ради Володимира Шадріна, влада збирається розвалити основи виховання чемпіонів, чого вони ніяк не можуть допустити. Станом на сьогоднішній день ми культивуємо 13 видів спорту. В рейтингу академічне веслування і веслування на байдарках і каноях ми маємо на академії 62 дитини, байдарка і каное 45. Всього 107 дітей виховуються на цих видах спорту. Станом на 1 вересня в скарбницю Херсонщини вихованці Вищого училища фізичної культури привнесли 177 медалей, із них 81 золота, близько 70 срібло і бронза. Взагалі, взагалі. Гребля у нас 57 медалей. У нас виникла така, як то кажуть, плачевна ситуація. На протязі 2 років управління спорту нашої Херсонської області займається тим, що хоче ліквідувати 2 спортивні школи. Це школа ДЮСШ номер 2 і школа веслувальних видів спорту. Чому це питання виникло? Тому що, по-перше, в другій школі є територія, своя територія, 1,65 гектарів землі, яка дуже солодка. І на цю територію положили око. Хочуть забрати. Наших дітей хочуть відправити, як то кажуть, на вулицю. Вийшло так, що школа вищої спортивної майстерства – це єдиний орган, згідно положення, яке я руководствуюсь, це той, якого інтересують галочки і секунди. Це медалі і все, що з цим зв'язано. Відповідно, ісходя з цього, школа строїть свою політику. Звісно, ми заінтересовані в тому, щоб у нас були чемпіони. Ми все для цього робимо, це наша найголовніша ціль. Но если, допустим, изначально вертикаль, грубо говоря, как власти, так и спорта, раньше строилась по какому принципу? Была основа, фундамент, это детские спортивные школы. После этого мы передавали, детские спортивные школы передавали в УФК, чтобы не терялись обдарованные дети. После этого УФК передает ШВСМ. И по идее, как бы круг замыкается, мы не теряем, мы вкладываем изначально деньги в детей, которые у нас приходят подготовку в детских спортивных школах, то есть начальная специализация, потом средняя специализация, потом высшая специализация. И здесь в связи с этим возникли ряд моментов, которые связаны с тем, что вроде как бы вертикаль есть, но на самом деле как бы эффективность этой вертикали не совсем такая. Керівники спортивних шкіл міста одноголосно заявили, програма, яка наразі розробляється у Херсонській ОДА щодо реорганізації системи з підготовки спортсменів-чемпіонів та Олімпійського резерву, здатна розвалити наявну базу. Як висновок, потрібно прибрати з посади начальника управління з питань спорту та фізичної культури Херсонської обласної державної адміністрації Юрія Семченка, який пропонує провести цю реорганізацію. До речі, Юрія Семченка на прес-конференцію ніхто не запросив. Цілею цієї прес-конференції не було пообщатися з начальником управління. Начальник управління і так має можливість спілкуватися з директорами школ, що вони роблять, але директора школ вже не бачать ніякого виходу. Щоб розібратися у ситуації та показати дві точки зору, ми звернулися до Юрія Семченка за коментарем. Такі структурні зміни, на переконання Юрія Семченка, забезпечать ефективне використання бюджетних коштів, які виділяються на спорт. І головне, створить передумови для суттєвих позитивних зрушень у веслувальному спорті Херсонщини. На рівні обласної адміністрації сьогодні затверджений план заходів по вивченню і активізації розвитку веслувальних видів спорту. Створена робоча група,
з питань координації розвитку саме веслувальних видів спорту. Очолює заступник голови Андрій Богданович Балонь. І 20 жовтня відбулось перше засідання цієї робочої групи. Що було предметом розгляду? Розглядались результати інвентаризації дитячо-юнацьких спортивних шкіл Херсонської області. Ну, така інвентаризація, скажу, пройшла в усій Україні, оцінювалась робота, вивчався стан. Але головне, про що ми говорили на цій робочій групі, це ефективність роботи наших спортивних шкіл. І, звісно, якщо робоча група веслувальних видів спорту, то акцент робився саме на веслувальних школах, які культивують веслувальні види спорту. І перш за все мова йшла про найбільш потужні за фінансовим ресурсом, за матеріально-технічною базою, найбільш багаточисельні за учнівським контингентом, тренерським складом, дві наших школи обласного значення – ДЮСШ номер 2 і ДЮСШ з веслувальних видів спорту. Проаналізувавши їх роботу у цьому минулому році, ми бачимо наднизьку ефективність, яка не співставна з тими фінансовими ресурсами, які з обласного бюджету виділяються і з міського, до речі, також, які йдуть на фінансування спецкласу в школі номер 34. Коли ми надали цю аналітику членам робочої групи, прокоментували наші результати і висновки, то практично одноголосно члени робочої групи висловились і визнали роботу цих спортивних шкіл дуже-дуже низькоефективною. І результатом цього було рекомендації голові обласної державної адміністрації провести процес реорганізації. Я підкреслю, саме рекомендації, сьогодні багато говорять так званих активістів, да, і помічників спорту, говорять про рішення. Я підкреслюю, жодних рішень на сьогоднішній день не прийнято. Є рекомендації фахівців, авторитетних спеціалістів, які говорять про те, що сьогодні в школах, які культивують веслувальні види спорту, непорядок. І цю ситуацію треба вирішувати. Історично веслувальні види спорту для Херсонської області є найбільш результативними. 3 з 10 олімпійських чемпіонів, яких зростила Херсонщина, це представники веслування на байдарках і каное – Сергій Чухрай, Сергій Пестрихін, Інна Осипенко-Радомська. Але сьогодні, на жаль, область втратила ті позиції, якими завжди пишалась. Тому давно назріло питання змін в системі підготовки херсонських веслувальників, зокрема фінансового, кадрового, матеріально-технічного забезпечення. Іншими словами, реанімації цих видів спорту. Практично відсутність результатів, спортивних результатів у веслуванні на байдарках і каное. Я не говорю зараз за веслування академічне, тому що там ситуація набагато краща. Ми маємо чемпіонів світу, Європи 2014 року, ми маємо достатню кількість призерів, учасників міжнародних офіційних змагань, ми маємо пристойні результати на всеукраїнській арені у веслуванні академічному. На жаль, цього не можна сказати про веслування на байдарках і каное. Якщо взяти статистику, то в принципі, ми на всеукраїнських змаганнях посідаємо призові місця юніорськими, молодіжними, юнацькими командами. Але коли мова заходить про дорослий спорт, то мені завжди пригадуються слова олімпійського чемпіона, нашого земляка Сергія Чухрая, який говорить прямим текстом. Сьогодні веслування на байдарках і каное в Херсонській області немає. Немає. Коли приймає участь менше 30 спортсменів на чемпіонаті області, да, за результатами якого має формуватися склад збірної команди для участі в всеукраїнських змаганнях, менше 30 спортсменів, це вже говорить саме за себе. Коли раніше 300, 400 і більше спортсменів. Тому це не проблема, це намагання знайти вихід із даної ситуації. Підтримують оптимізацію спортивних шкіл міста і відомі спортсмени, олімпійські чемпіони, чемпіони світу із веслування на байдарках і каное. Так, на переконання легенди спорту, триразового олімпійського чемпіона із веслування на байдарках і каное Сергія Чухрая, реорганізація спортивних шкіл дасть можливість врятувати ситуацію і вивести спорт на Херсонщині на вищий рівень.
рівень. Адже сьогодні ситуація в першу чергу із веслуванням просто жахлива. В ту ситуацію, яка оказалась сьогодні Херсонська греблі, нам обов'язково потрібно зустрічатися. І нам желательно, звісно, зустрічатися, щоб були обі сторони. Тож у нас виходить як-то зустрічі односторонні. То збирається руководство проводить, тренера віддільно, то тренера збираються віддільно. І я, по крайній мірі, до сьогодні не бачу, як вони вместе об'єднаться. Тобто я бачу, це має бути якийсь круглий стол, розширений, де зберуться всі і вискажуть свої проблеми. Понимаете? І ставити виновними там, директора школи там, или начальника управління, ну, це неправильно. Потому что на сегодняшний день проблема немножко в другом. То есть надо посмотреть, поменять свой взгляд на спорт. Надо браться всем и работать. И тогда что-то сможем будет сделать. На сегодняшний день херсонской гребли нет. То есть какие-то остатки. То есть они рассказывают о достижениях, понимаете, каждый рассказывает, находится там, сделано столько-то медалей. Это мне хотелось задать вопрос, на каком уровне? У нас нету ни одной медали, ни юношеского чемпионата мира, ни призеров чемпионата мира, ни юниорского, ну никаких. За попередніми підрахунками, економічний ефект від такої реорганізації становить понад 1,5 мільйона гривень. Ці гроші можна направити на вдосконалення матеріально-технічної бази, придбання нового інвентарю, якого сьогодні так не вистачає.